Росіяни намагаються відбити Курщину. За добу вже встигли здійснити три штурми. Виводять бронетехніку колонами, кинули 50 тисяч солдатів. Вони зсу пояснили, як їм дається стримувати наступ. Про це вже зараз на каналі «Сій час». Підписуйтесь, і ми починаємо. Росіяни взялися рішуче за території російського прикордоння, які нині контролюють ЗСУ. Путін вивів на Курщину десятки одиниць бронетехніки. На броні агресори пруть колонами. Машина за машиною. З початку доби 11 листопада відбулося вже три накати. Це видовище схоже на кадри вторгнення Російської Федерації 2022 року, коли загарбники сунули на Київ. З нашого боку, бій приймають кілька бригад Сил оборони, а з російського задіяні близько 50 тисяч солдатів. Таку арифметику веде аналітик німецької газети Більд Юліан Рьопке. Однак він уже назвав контратаку росіян на Курщині, цитую катастрофою. Ця операція триває три дні. Однак все, на що спромоглися путіністи, каже він: відбити в Збройних сил два невеликих села погребки і Дар'їне. Натомість ворог зазнав величезних втрат. Далі цитата. Попередні територіальні зміни після трьох днів масованого російського контрнаступу в Курській області. В результаті Росія втратила 28 одиниць техніки. Здебільшого сучасні БТР 82 а і понад дві сотні солдатів битими або пораненими. Яка катастрофа для Володимира Путіна і його генералів? Кінець цитати як же нашим вдається стримувати таку навалу? При тому, що на фронті Донеччини ситуація без перебільшення катастрофічна. Відповідь дало іспанське видання Ель Паїс. За повідомленнями журналістів, наш генштаб перекинув елітні підрозділи до Курської області, що за деякими оцінками послабило оборону на сході. У матеріалі йдеться, що серед українських військових є розбіжності щодо такого плану, і не всі воїни повністю розділяють стратегічний задум нашого командування. Але верхівка переконана, проти еліти треба висувати саме еліту. Головнокомандувач Збройних сил України Сирський не приховує. Десятки тисяч військових із найкращих частин РФ намагаються витиснути українських захисників і просунутися на курському напрямку. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів із найкращих російських ударних частин штурмували б наші позиції на Покровському, Курахівському або Терецькому напрямках. Що суттєво погіршило б ситуацію на фронті, підкреслив генерал. Питання Курщини обговорювали із президентом. Зеленським наставці цей вектор в дійсності розглядається як один із найскладніших разом із Курахівським та Покровським, яким так само приділяється чималенька увага. Курська стримувальна операція продовжується незазначено у доповіді. На жаль, кожен день приносить нам втрати, і агресори не припиняють цинічно ігнорувати всі можливі міжнародні документи щодо поводження із військовополоненими. За словами омбудсмена Дмитра Лубінця, окупанти розстріляли щонайменше двох беззбройних українських бранців на Курщині. Він уже поінформував ООН та Червоний Хрест про цей злочин. Цитую військовополонені завжди повинні бути захищеними, зокрема від актів насилля, натомість Росія вкотре вчинила воєнний злочин, що є серйозним порушенням Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права. Кінець цитати. Я наголошую, що це. Не в перший такий військовий жорстокий злочин саме у Курській області. Нагадаю, що The New York Times повідомило про серйозне групування військ РФ на Курщині, яке включає найманців із КНДР, вони готуються кинути їх в атаку, зазначають журналісти. Водночас блогери, політолог Майкл Накі звернув увагу, що штурми російських військ у регіоні тривають вже три дні, і теза про готують не сходиться з тим, що росіяни вже беруть участь. У штурмах, і, зокрема, у них можуть брати участь і, наприклад, бойовики із північної Кореї. А що ви думаєте стосовно цієї ситуації в Курській області? Чи правильним є рішення нашого командування і чи правильно відправляти найкращі підрозділи Збройних сил України саме у цей регіон? Пишіть в коментарях. Раджу оформити підписку на канал Сейчас, аби не пропускати основного. Адже далі тільки більше. Діалог, якого всі побоювались. Трамп уже поговорив з Путіним. У розмові прозвучали дуже тривожні дзвіночки для України. Чому Кремль радіє після оголошення результатів виборів у США? Про це тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаємо. Обраний майбутній 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вже провів телефонну розмову із так званим главою РФ Владіміром Путіним. Це сталося ще напередодні, буквально одразу після оголошення попередніх результатів були виявлення на виборах президента США. Однак, змі тільки зараз вичленяють із цього тетатету важливі деталі. Так, за інформацією, Washington Post, політики обговорили можливі варіанти мирного плану. Видання зазначило, що Трамп висловив занепокоєння щодо обсягів витрат американських платників податків на підтримку України. Також припустив, що наша держава може розглянути можливість поступитися певними територіями, зокрема віддати Крим заради досягнення миру. Крім того, Трамп закликав правителя Кремля уникати ескалації конфлікту і нагадав про значну присутність американських сил у Європі. Але тут важлива деталь. Автори матеріалу переконують, мовляв, Україна знала про запланований дзвінок і не озвучила ніяких заперечень у бік Білого Дому. Натомість, речник вітчизняного МЗС Георгій Тихий поділився із Reuters, що Україну про розмову між Трампом і Путіним насправді не ставили до відома. Та, попри це, щойно обраний вже вдруге лідер США формує адженду на перший тиждень на новій старій посаді. До планів Трампа входять кілька пунктів: початок масштабної депортації мігрантів, скасування освітньої політики Байдена, реорганізація федерального уряду. Але ключове Трамп прагне всадити Україну та Росію за спільний стіл переговорів. Причому буквально в перший же день на посаді уточнила речниця Трампа Каролін Лівіт. Красномовними є заяви не лише прес-служби, а й сина політика. Той у своєму інстаграм на мовляв, банкова скоро залишиться без фінансової підтримки. У сторіс він розмістив чорно-білий мем, на якому зображений сумний Володимир Зеленський, на якого в цей час під дуже щемливу музику падають домальовані графікою долари і підпис внизу: У тебе залишилося 38 днів до втрати допомоги. Кінець цитати. Імовірно, Трамп молодший мав на увазі 17 грудня, день, коли виборники офіційно підтвердять перемогу республіканця на виборах. Остаточно легітимним Трамп старший стане через 71 день 20 січня, коли відбудеться його інаугурація. Тому вмовляти Трампа не перерізати канал до Києва буде особисто Байден. У ще чинного президента до кінця каденції буде можливість довести Конгресу та майбутній адміністрації, що США не повинні уникати України. Більше того, до умовлянь підключитися готові і європейські лідери. Так, президент Франції Менель Макрон та британський прем'єр Кір Стармер спробують переконати Штати дати Україні дозвіл на удари ракетами Шторм Шедоу Глиб Росії. Зауважив, що Париж уже передав Україні додаткові 10 крилатих ракет скалп для ударів по ворожих об'єктах. Німецький канцлер Олаф Шольц своєю чергою переговорив з Трампом щодо готовності продовжувати десятиліття успішної співпраці між урядами двох країн. Сама така цитата лунала у розмові. Як не дивно, Кремль бачить для себе позитивні сигнали у перемозі Трампа. Такою є заява речника російського диктатора Дмитрія Піскова. Мовляв, на відміну від чинної адміністрації, новообраний кандидат менш передбачуваний. І також, напевно, менш передбачуваним є наскільки він дотримуватиметься тих заяв, які він робив під час передвиборчої кампанії стосовно України, зокрема. А як ви вважаєте, шановні глядачі, чи буде Трамп послідовний у своїй риториці, чи зможе домогтися діалогу між Путіним та Зеленським і, врешті-решт, зупинити війну? Пишіть в коментарях.